Так, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, знову я самий перший на полі, нема ще нікого, нема ще ні оприскувача, ні препаратів. Приїхав, оце заліз на бочку, розмотав, усе підготовив і стою, оце наблюдаю. Там воно, дивлюся, десь дощ іде. Це ми так вибралися. Побачимо, що з цього вийде, звичайно. Так, значить, що по гірщиці? Культура нова, доволі таки цікава. Ми вже вносимо на неї, включаючи гербіцидну обробку. Оце, здається, четверта обробка. Гербіцидна і три підживки ми робили тут. Ну, а це буде третя. Отак виглядає. Посів був 22 березня і 23 березня. На два дня ми його розділили, бо пізно почали. І в ніч не захотіли затягувати. Значить, оця половина сіялася 22 березня. Ота половина, де чомусь вона жовтіша, не знаю чому, вона сіялася 23 березня. Так, по самій гірчиці. Культура нова, цікава. Будемо її. Для мене вона взагалі дуже дивна. Дивна і цікава. Що з неї вийде? Дуже цікаво якби подивитися. Хочеться і з вами поділитися цією інформацією. Можливо, когось вона зацікавить, можливо, когось ні. Побачимо, що вона взагалі вийде по кінцевому результату, так сказати. Так, ну що, значить, агронавігатор від Колі Колдона налаштований, ширина захвату поставлена. Все є. О, організаційні моменти. Так, запитували, значить, по виливу. Будемо виливати 150 літрів. Значить, у нас оприскувач виливає автоматом. Нам треба 2900 води. Так. 2900 є. Так, до роботи. Старт. Так, це ми виливали 200. Нам треба 150. Так, ставимо 140. 150. Є. Є. І оці всі показники нам треба анулювати. Вони нам тут не потрібні, щоб ми потім просто орієнтувалися в подальшому. Так. 11 кубів води вже ми вилили. Ну, це не за весь час. Це за останній раз. Так. Так, все, є, все по нулям. Так, все, 150 літрів. Авторежим, включаємо авто, все є. 150, ну і все, в принципі, далі трактор погнав. А тут зараз засипаємо, зараз покажу, що ми тут засипаємо, бо там по фунгіцидам, інсектицидам, по всяким добавкам то окремо. А тут, Сань, що засипаємо? Друзі, всім привіт. Приїхали нам підкормлювати вже нашу цвітущу горчичку. Засипаємо карбамідів. Небагато, по чуть-чуть. Так, сипучі засипаємо через верх, а все інше через мішалку будемо засипати. Водички промиваємо, воно хорошо розчиняється. Опа. Так, карбамід і... А, ти засипали, да, уже? Да. Все. Вже пішов. Давай я вийду. А, ти так? Ну, давай так.
Сань, що це ми насіяли таке? Що це ми насіяли? Капець, зроби цей фото на те саме. На заставку. На вітрину, так. Ці ж тут стебло, блін, що як у мене цей, як у мене палець. Ну не треба її загущувати. Так ну так, ну ми ж це зробили правильно. Ми ж ріденько це зробили, правильно? Ну так. Да. Диви, яке стебло. Я взагалі в шоку. Це ж буквально пройшло після останнього окроплення скільки ми? Днів 10? Та до 10-12. До двох тижнів. До двох тижнів. Не більше, не більше. І диви, яка вона. Або аж отакенька. Так. Да. Непогано. Я звук не включив. Де я не знімав. А ти не знімав? А я знімав. Ні, ну візуально були, скидники були. Літали. Так, зараз вона тихенько стоїть, поки ту-ту-ту. Все хорошо. Ну, походу, вона буде ще вище, мабуть, підніматися. В ідеалі должна бути. Ще должна вона гілкуватися. Ну так ось диви, вона ось замітила, що ось. Але ж дивися. Міжряддя ми ж 30-те зробили, його взагалі не видно. Не видно, так. Да. Взагалі, диви, воно повну ковер злиться. І рослина така дебела. Я ще такої не бачу. Ні, взагалі ця культура, якби, перший раз у нас. Експериментальна. Інтересно. Да. Там вон трактор їде, так і капота не видно. Тепер треба коліна. Та десь отут, мабуть. Ні, коля одна є. Надо далі рухати. О, все. Ну давай тут десь, мабуть, станемо. Okay. Так а що, не встановлюють, хай їде, не. Така дебела. Бур'яни, бур'яни позагушували. Поведні чистенько. Я в них хвороб не маю. Ну листочки знизу під жовтою. Ну то може з касу ще ото осталось. Може ще з касу осталось. Що ти фільми не Так. Да. Бур'янів немає. Значить все. Воно попало і спалило. 100%. Так, розпилювача екоджет червоні, норма 150 літрів. Так, да, сюди. Треба туди тікати. Поле чистеньке. Поле чистеньке. Ти знаєш, я переживав, бо перший раз без навігації вносили гербіці. Ну як, штучно. Так, давай тікай. Давай, давай. Бо зараз будемо ми. Тут щось таке, може рідше посіяно. Так, а бачиш, а тут ось трошки менше чогось. Тут так, да, тут взагалі щось.
потягнув, знаєш, можна подумати там, чув, Сань? На цей. Можна подумати на підготовку, але підготовка тут ідеальна була. І посів, сходи рівномірні були. Ну бачиш, навіть ось навіть така зеленіша, а сюди воно слабша. І сюди трошки слабша, а тут взагалі ось така шикарна стоїть. Так, колеги, значить, що у нас? Трішки нам дощик перебив. Ну він так, прийшов, дві каплі впав, пилюку наче й не прибило сильно. Ну, вже почали переживати, що трошки в нас це саме переб'є. Ну, нормально. Нормально, вітер стих. Перенесло. Так, да, вітер стих і в нас нормально. Все поки по плану. Так, що ми вносили в цьому разі? Ми вносили бор. Бор 150, язоту 65. В принципі, нормальний це хороший бор. Вага каністра там була в районі 26 кг. Такий, ну, це добро. Дебелий. Да, дебелий. І дивіться, хочу звернути вашу увагу ось на pH бора. Бачите, 7,5-8,5. Ага. І хочу наголосити, що не потрібно його мішати до раундапів. Тому що раундап у нас працює pH 5, 4,5, ага. А тут 8. Ага. Ми так лимонну кислоту або pH-коректори кидемо для того, для чого? Для того, щоб ми зменшити pH водички, щоб краще працював наш раундап, правильно? Ну так, да, так. Да. Ну, і бор не потрібно кидати, тому що він, наоборот, він повищує pH. Ну так, да, тут же pH да, більший, виходить, да, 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 логічно. Да, да. І всі ж думають, що ми як наколотимо усе в раундапи, і все воно піде однією ходкою. Ціле так не виходить. Олів'є зробимо. Звісно, так не виходить, друзі. Треба робити все роздільно. Гербіцид роздільно, їжа роздільно. Да. Так, бор, це в нас іде. Бор покращує, я вже розказував у себе, і вам розкажу, що покращує іменно фазу цвітіння, коли починається перший цвіт на сої, на всіх остальних, він покращує фазу оцю цвітіння, щоб не було абортації квітів. Тоді бутонізація. Так, да, бутонізація, да? Правильно. Фаза цвітіння, бутонізація, а потім іде фаза наливу. Так, додали ми туди інсектицид контактно-системний з діючою речовиною тіомітоксан і лямбда-цегалатрін. Угу. Так, норма тут пише 0,25, у нас вийшло десь 0,27, плюс-мінус. І підсилюємо дією нашим любимим децисом. Ще раз. Да, вонючим, прикольним, ну роботає класно. Тому що в нас явних шкідників немає, але для контролю його потрібно внести. Да. Якщо десь він літає, він його забере однозначно. Там по 100 грам його буде... Буде хорошо. Достатньо. Так, да, буде достатньо. На всякий случай вніс. Фунгіцид. Фунгіцидик, да. Амікор. Хороший препарат. Хороший цей. Ну, в мене, скажімо так, пройшла дата в нього, то мені треба його кудись діти. То по факту. Ну, взагалі від Альфа Смартагро хороші препарати. До речі, не звертайте, ну, як? Звертайте увагу на дату виготовлення. Ну, якщо воно у вас стоїть у погрібі і воно не перемерзало, то яде працює, повірте, довго і нудно. Угу. І якість їхня не втрачається. Так, додали ми туди. Добавили мікромінераліс наш любимий, угу. Достатньо хороший ефективний препарат, він пише олійні, і він йде як і на сонях, на ріпак, ну і на нашу гірчичку теж йде. Тут всі мікроелементи йдуть, норма його 1,5, але ми внесли його по 1,1 десь. Угу. 1,1, нормально, 1,1 і бора 1,1, в принципі ця схема працює непогано. До речі, на сою теж ми рекомендуємо бобові. І відносно тоді бор додаємо. Uh-huh. 1+1. Ця схема теж працює непогано. Плюс карбамідіка, плюс сульфата магнія і якийсь гуматік, чисто так, щоб підживити. Так, зараз покажемо, що Саня мені ще привіз на сою, на соняшник. Так, ну в принципі все. Ще ж карбаміду ми додали по 2,5 кг, десь 2,7. Uh-huh. І сульфата магнія. Uh-huh. Сульфат магнія покращує цвіт. Тоже. Він якби для рослин непоганий. Після сульфата магнія вона така стає дебела, зелена. Вийдеш в поле і дуже гарно на нього дивиться, глаз радує, ну, скажімо так. Ну, таке. Я думаю, що препарати спрацюють. Антрактор якраз закінчив у тому краю. Вітра немає, красота. Треба хоч чуть-чуть півчасика ще подождати. Так, ну, да, та можна було то 8 годин вечора починати. Ну, все рівно одна заправка. Нам, ну, сказати нічого не можу поки. На вигляд вона прикольна. Як буде далі себе показувати, ну, покаже вже. Ну, так. Да. А там побачимо, може ми ще разок заїдемо сюди. Побризкай? Так. Да. Ми будемо дивитися по цей, бо критична стадія це коли вже квіточка, ото пальцю пускає,
і там саме добре, ага. Тоді все туди лізе, що тільки можна залізти. Чую, ну диви, якщо взяти даже оприскувач 28 метрів, ми робимо 6 проходів на даному полі. Да. Якщо даже технічну колію ми, ну, хай в нас випаде, хай гектар випаде, да? Але там якщо... Ну, ну, беремо... ну, беремо там, це беремо ліпак, хай там... Ліпак як деревина, вона така, що ти її не погнеш. А це гнеться. Ну, я думав, що вона теж така буде дебела. А вона так, ну, навіть пшениця і тава мається. А ця, гнеться, так, така да, гнеться. Навіть да. Якщо випаде, ну, хай, беремо там гектар. Але... Ну, образно, хорошо, беремо гектар. Якщо будуть шкідники... Якщо піде гусінь, да. То до... Не буду виражатися, до одного місця той гектар. Да, треба лучше спасати його все поле. Треба спасати, да. Бо знаєте, як один товариш дзвонить, каже, Саня, дай що-небудь, бо я зайшов поле, думаю, що таке чвякає? Туди, а там гусіні куча. Але ж ми для того і робимо, ми ж вже ж раз зайшли інсектицидом. Да, це другий контрольний такий. Да, треба контролювати, не потрібно це критично заходити, щоб тебе вже все воно сожрало, і ти тоді бігаєш, шукаєш, як його правильно зробити. Ну, так? Треба його все частинками робити. Так само і по бур'янах. Треба не дивитися, що вони всі повилазять. Вони всі не вилізуть фізично. Треба їх контролювати в малій фазі. Бач, ми його забрали. Знаєш як, закон спічечного, ну, спічечного сірникового коробка. Да. Але ж тоді можна і раундапчик менше долю зменшити, да. І рослину менше травмувати, розумієш? Да. Стрес буде менше на рослину, да, попадати. Ну, це, в принципі, це все на практиці воно доходить. Зараз поки не дойде ото, знаєш, як казав мене один товариш з Канівщини, там цей, дзвонить, каже, Саня, тебе є раундапи? Є раундапи. У мене щось, ну, на полі, каже, мене сої не видно, одна лобода. Кажу, так, а чого ти так це? Каже, ну, сусіди всі не кропиви, кажуть, не треба кропити, бо, типа, немає трічастого листка. Та кажу, хто тобі таке сказав? Треба було кропити, заходити і не думати. Ось ім'ядольки можна, да. А потім, коли та лобода вже отакенна, ти зверху її прибив, нижні листки одійшли, почав гілкуватися. Да. Розумієш? Треба забирати це в усіх культурах, не тільки в сої. І кукуруза стикає, ось по тіктоку, ось чоловік каже, заїхав, як ця кукуруза може вилізти, як вона повністю в бур'яні. Уже все, її глина. Кукуруза повинна в рядку себе Дискачі. Бачити. Дискатор, ну, або да, культиватор. Ну, це вже крайній випадок. Але, друзі, ну, треба все робити частинками. Не треба затягувати, да, да, з цими бур'янами. І, до речі, від шкідника можете обичний перитроїд додати там на основі циперметрина, лямдоцеглотрина. Да. Чисто для контролю шкідників. Воно шкоду може не зробить вам наявно, але десь гризне, десь туди хвороба попаде. Щось поконтролюєте, так. Да. Да. То чуть-чуть додавати треба по-любому. І фунгіцид, ну, якби сюди можна було й не лити його, в принципі, якби вона не хворіє. Але для контролю, для контролю. Ну, я не знаю. Може вона захворіть завтра, розумієш? Конечно. А я провтикав, блін, не додав. Ну, скільки він фунгіцид? Недільки дві буде тримати? Та 100% да, буде. Він 10-15 днів тримає. Ну, нормально. Розумієте, ми не бачимо їх. Ми на краєчок поля зайшли, ми ж на ту сторону не їздили. А може там гризе щось собака його, розумієш? Поле ж то здорове, це ж не ну, то, що конечно. Там туди гляну і все, на цьому все закінчилося. Ну, да. А поле якби чи маленьке і... Ну трошки є. То да. Треба якби його, це саме... Контролювати. Ну, по факту бачиш, щось на цьому полі не так, я теж не можу зрозуміти, воно хвилями йде. Десь хвиля краща, товстіша рослинка, а десь вона така нищенька і меншенька. Ну так, да. Да, є таке. То може аналіз ґрунту зробити, хто його знає, як оце правильно його поступити. В принципі, на кислотність хоча немає. Широкими бур'янами ми трошки повоювали. Та можна, може аналіз зробити. Візуально нашого любимого цього ваточника. Да, ти знаєш, не видно. Бавовника. Бавовника. Люди кажуть, бавовник, блін, думаю, що таке бавовник? Ваточник вроді. Не видно його. Не видно його. Ну, в общем, що, в принципі. Вона задавила всі бур'яни. Ну, чим прикольно, вона все задавила. Вона... Да, вона на цьому полі домінірує. Ну, це прикольно. Це так прикольно. Що, колеги, в принципі, що? Поле побачили, препарати показали, да. роботу показали. Роботу показали. Можна, в принципі, да. Можна, в принципі, завершувати відео. Якщо комусь захочеться, ми весь процес все знімаємо. Да, да. Від посіву все, да, якби, да. Все є. Конспектируйте, будь ласочка, якщо кому захочеться. Кому Главное, буде цікаво. Головне, погорчисті, шукайте, куди здавати. Її виростить, бачите, її не важко виростити. Посіяти, обробити, так, але її здати, реалізувати. Я її сію чисто під себе, тому що в мене, ну, є багато знайомих, яких в магазині роздрібні, то є куди здавати її. То я її розумію, що я її почищу, я її продам. А друга, да, як сівозміна, вона класна. Оце ж хочу сказати, що планується, в принципі, пшеничку посіяти.
Сорти я ще не знаю. Яка ціна буде, не знаю. На пшеницю вона достатньо складна культура і дуже багато туди капіталу вкладень. Це, ну, в два рази більше, чим у гірчиці. Та гірчиці взагалі тут, ну, понти, я б сказав. Понти, що я бавлюся козирними препаратами. Да. І то, що є зазор. А у пшениці потім її продавати по 8 гривень, коли собістоїмо 7,50, як би теж не хочеться. 100%. Да. І хочеш ти вкласти в неї і душу, і серце, і кошти, а потім по факту вона нікому не треба. Ну, із того да. Сезону в мене залишилося ще 50 тонн. Так що, якщо кому треба пшениця, я ще сезон дзвоніть. Пішли, покажемо препарат, який ти мені привіз. Так, значить, крутий препарат. Це модний препарат. Називається... Активний, класний, там 2 кілограми його на гектар. Да, ваніперен. Це, значить, НПК по листу. Я давав, такий давав, і інші там розасоль, розаліки давав. Ну, оце саме такий, якби... Оце моднячий. Да, НПК 15-5-35 і плюс там мікроелементи. Мікроелементи ще є. 2 кілограма, його вистачить. Можна його, в принципі, мішати. З гербіцидом не треба. Ні-ні, фунгіцид, інсектицид. Фунгіцид, інсектицид, умат, в принципі, можна додати. Да. Класна штука, мені вона дуже подобається. Сухі оці, якби вони були менш, ну, менша ціна не була, вони взагалі, ну, ефективні. Да. Вони класні. В чому я торгую мікромінералісом, то що в ньому ціна доступніша. Угу. Він ефективний, в принципі, так. Да. По ефекту він непоганий. В ньому йдуть мікроелементи, які розбиті на наночастинки, поняв? Угу. І вони посаджені на лимонну кислоту. Ти мене питав, що ти не прививач, не використовуєш. Ну, да. Ну, диви, в інсектициді прививач є. Є, так. Да. У фунгіциді прививач свій є. Є, так. Да. І мікруху, яку я залив на лимонній кислоті. І теж прилипач, можна сказати, що є. До речі, хто використовує лимонну кислоту, у нас теж є в доступі. Я купив тонну, щоб усім хватило. Ми їх почали фасувати, пальці липнуть. От ти береш її, а вона прилипає прямо до ладонів. Розумієш? То сюди прилипач якби... Ну, так. Ну, і в принципі, кому що треба, препарати, фунгіциди... Питають, тебе прайс є, ну, друзі, ну, ціна міняється. Різні поля, різні умови, різні технології, ну, треба підібрати кожному. Ну, не можна так під одну косу всіх запустити. Согласен. Ну, треба індивідуально, скинули фотографії, подивились, вирішили питання, підібрали препарати, може щось додати, щось відняти. Може щось дешевше, може десь там, людина, да. Каже, дай що-небудь, бо я начудив. Кажу, що таке? 8 кілограм карбамідіка. Друзі, 8 кілограм карбамідіка, спали 15 гектарів пшенички. Так що з карбамідом, будь ласка, обережніше. Краще його дати під корінь, а не давати по листю. Якщо немає під корінь вологи, він листя сушить. Знаєш, що я тобі скажу? Я карбамід взагалі ж по листу не даю. Ні, ну його можна давати. Але ну так, небагато, але ж небагато. І дивитися по погоді. Якщо погода, ну, волога, то, в принципі, можна щось там придумати. Ну, в таку погоду 8 кілограм. Як я дивився умну людину із Тік-Тока, Рома Гурін, теж веде свій блог, він там і преподає в університетах, ну, десь преподає він це. Він каже, принцип дії карбаміда, він же на листочок попадає і звужує як клітинку, між пори оці. І тоді в нас збільшується трансламінація. Тут зменшується дирочка, а знизу в нас подається водичка. Якщо там водички немає, откуди він бере? Він з листочка бере. А листочок що робить? Жовкне. Що? А листочок що робить? Жовкне. Жовкне, так. Да. І потім бігають, шукають, реанімірують. Друзі, все, пожовкує листочок, це він вже отримав отаку. А ще мені, знаєш, як подобається, як дають і гербіцид, і фунгіцид. І фунгіцид. Ну, оце ж дивися, карбамід із раундапом. Одні використовують, другі не використовують. Одні кажуть, що підсилює дію. Підсилює дію. Ну, якби підсилює дію, стимуляція цього, він наоборот зужує. Нам треба, щоб наш раундап попав в листок, а він наоборот зужує. Ну, по логіки речей. Ну, так. Ну. Ну, це таке. Да. Кожен працює так, як вважає за потрібне, так? Так, як виходить це. Ну, а ми ділимось тим, що... До речі, хочу вам сказати, що вже є деякі на ринку нехватка раундапів. Так що, хто ще не закупився раундапами, будь ласочка, там, дзвоніть до своїх постачальників і прикупляйтеся. Бо зараз, до речі, по Хімагру контейнери прийдуть десь 15 червня. Це Total. Total, так. Гліфовіти притормозили продаж, вони
продають на великі холдинги. Геліус Екстра не відпускає, на Палму теж вони. Дефенда, так? Так, Дефенда. Ми, допустимо, хочемо определений об'єм купити нормальний, і нам усі отаку. Раундапи ще два поддона є. Кому хто не купив, дзвоніть. Кому треба, да, звертайтеся. Ну, в принципі, що, трактор роботу закінчив, доїжджає. Відосик закінчуємо. В принципі, будемо прощатися. Всім гарних врожаїв, да, до нових відео. Всім пока.